Індійська економіка останні роки переживає сильну трансформацію. Починаючи із 2010-го, їх економіка зростала на більш ніж 5% всі роки, окрім 2019-го та 2020-го. У 2023-му зростання становило 7,6%. Китай своєю чергою продемонстрував показник на рівні 5,2% у 2023-му. За оцінками Організації Об'єднаних Націй, Індія обігнала Китай як найбільш населена країна світу із показником 1,426 мільярда людей, що є найбільш значним зрушенням у світовій демографії з моменту початку ведення спостережень. Китай уповільнює темпи зростання, і західні уряди все частіше розглядають його як конкурента, а не економічного партнера. У нашому відео про те, як Китай порушує економічну свободу, ми детально розповіли, які нечесні торговельні практики використовує Піднебесна проти Заходу, та які ризики це несе. А в іншому відео розповіли про занепад КНР, який не може тягатися із США за першість у світі. Тим часом на південно-західному кордоні КНР є інша країна, що розвивається, і бореться за те, щоб зайняти його місце у якості наступного світового драйвера зростання. У цьому відео ми розглянемо, який стан економіки Індії зараз, з якими викликами та проблемами вона стикається, та чи зможе Бхарат, офіційна назва Індії, мовою гінді, обігнати Китай. Європейська колонізація Індії. Історія Індії є надзвичайно багатою та сягає тисячі років із численними імперіями, королівствами, завоюваннями та занепадами. Ми не будемо переказувати всі події, а сконцентруємося на тих, які мають вплив на країну досі, тобто починаючи з її європейської колонізації. Пошуки багатств і процвітання Індії призвели до колонізації Америки після того, як Христофор Колумб відправився туди у 1492 році. Лише через кілька років, наприкінці 15 століття, португальський мореплавець Васко да Гама став першим європейцем, який відновив прямі торгівельні зв'язки з Індією, першим прибувши туди, обігнавши Африку. Прибувши до Калікута, який на той момент був одним із головних торгівельних портів Східного світу, він отримав дозвіл на торгівлю в місті. Наступними прибули голландці із головною базою на Цейлоні. Їх експансія в Індію була зупинена після поразки в битві при Колачеллі від Траванкорського королівства під час Траванкорсько-голландської битви. Торговельне суперництво між європейськими державами привело до Індії інші держави із Старого світу. Голландська республіка, Англія, Франція та Данія, Норвегія заснували торгові пости в Індії на початку 17 століття. З розпадом імперії великих моголів на початку 18 століття, а потім ослабленням імперії маратхів, багато відносно слабких і нестабільних індійських держав, що виникли, були дедалі більше відкриті для маніпуляцій з боку європейців через залежних від них індійських правителів. Наприкінці 16 століття Англія та Нідерланди почали кидати виклики монополії Португалії на торгівлю з Азією, створивши приватні компанії для фінансування морських подорожей. Англійська, пізніше британська та голландська Ост-індійські компанії, які були засновані у 1600 та 1602 роках відповідно. Інтенсивне суперництво між Англією та Нідерландами призвели до конфлікту між двома компаніями. Голландці взяли гору на Молукських островах, раніше португальська фортеця, після відходу англійців у 1622 році. Але англійці досягли більшого успіху в Індії, в Сураті, після заснування факторії у 1613 році. Більш розвинена фінансова система Нідерландів і три англо-голландські війни 17 століття залишили голландців домінуючою військово-морською і торговельною силою в Азії. Військові дії припинилися після славної революції 1688 року, коли голландський принц Вільгельм Оранський зійшов на англійський престол, принісши мир між Нідерландами та Англією. Угода між двома країнами залишила більш цінну торгівлю спеціями індонезійського архіпелагу Нідерландам, а текстильну промисловість Індії – Англії. Але текстиль випередив спеції за прибутковістю.
Так що до 1720 року за обсягами продажів англійська компанія випередила голландську. Спочатку англійських торговців вітали правителів великих моголів. Обидві сторони усвідомлювали, що торгівля між ними принесе користь усім. В обмін на торгові права англійці привозили до Індії європейські товари. Протягом 1600-х років торгівля розширювалася, і англійські торговці побудували багато торгових постів і фабрик по всій країні. Однак до кінця століття відносини з правителями великих моголів погіршилися. Коли подальші прохання англійців про торгові привілеї були відхилені, Ост-Індійська компанія заблокувала порти і вела бої проти армії великих моголів. Цей конфлікт став відомим як Англо-Могольська війна, яка тривала із 1686 по 1690 рік. Англійці програли, коли імператор великих моголів Аурангзеб розгромив англійських купців. Він не вважав їх серйозною загрозою і задовольнився тим, що іноземці вибачилися і заплатили штраф. Аурангзеб був набагато більш стурбований боротьбою з імперією маратхів і тому не наклав на англійців суворіших покарань. Після смерті Аурангзеба у 1707 році відбулися великі зміни. Місцеві князі почали боротьбу за місце імператора. Ост-Індійська компанія почала користуватися хаосом і пропонувати свою підтримку місцевим князям в обмін на гроші та товари, які вони використовували для створення приватних армій, щоб боротись з іншими претендентами за владу. До 1750-х років британські та французькі компанії були найбільшими в Індії, і обидві хотіли контролювати торгівлю. У 1756 році Сірадж-уд-Даула став новабом, тобто правителем Бенгалії. Він був розчарований англійською присутністю в Бенгалії, а британська Ост-Індійська компанія вважала, що він віддає перевагу співпраці з французами. Однак глава бенгальської армії Мір Джафар таємно уклав угоду з британцями, погодившись перейти на їхній бік в обмін на призначення новим навабом регіону після повалення попередника. Також він пообіцяв працювати на підтримку британських інтересів. Уб-Даула програв битву при Пласі, і Мір Джафар був призначений навабом Бенгалії. 1757 рік став переломним для Ост-Індійської компанії з трьох основних причин, оскільки конкуренція з боку французької Ост-Індійської компанії зникла. Британське врядування. У 1700-х роках більша частина Індії була розділена на окремі князівства та різні імперії. Після перемоги британців у битві при Пласі деякі місцеві володарі були усунуті від влади приватною армією Ост-Індійської компанії, яка здебільшого складалася з індійських солдатів, яких називали сипаї. Однак інші індійські князі вберегли свої посади, якщо пообіцяли підтримувати Ост-Індійську компанію та сприяти британським інтересам. Деякі перетворили британський контроль на свою фінансову вигоду, як, наприклад, суднобудівник Джамседжі Боманджі Ваадія. Він розбагатів, будуючи кораблі для британської Ост-Індійської компанії. Однак для багатьох місцевих життя під контролем Ост-Індійської компанії означало бідність і насильство з боку іноземних купців. Індійські робітники були змушені продавати свої товари британцям за дуже низькими цінами, а потім були змушені купувати їх товари за значно вищими. У 1857 році сипаї в армії Ост-Індійської компанії підняли повстання після того, як поширилися чутки про нову гвинтівку, яку вони отримають. Солдати вважали, що для заряджання гвинтівки їм доведеться відкусити кінець патрона, який був вкритий свинячим та коров'ячим жиром. Це було б образою як для мусульман, так і для індусів, оскільки першим не дозволяють вживати в їжу продукти свинарства, а другим – продукти коров'ячого походження. Ці події посилили відчуття, що британці не поважають індійські цінності, хоча спочатку повстанці мали певні успіхи і захопили частину території,
британці придушили повстання після 18 місяців боїв. У серпні 1858 року був прийнятий акт про уряд Індії і почалося пряме британське управління. Під час бунту загинуло кілька тисяч британців, тоді як кількість загиблих індійців обчислюється сотнями тисяч. Багато цивільних осіб загинули під час насильства, багато життів забрав голод, який стався в той самий час, що й повстання. Британський Радж – період прямого британського правління на індійському субконтиненті із 1858 року і до проголошення незалежності Індії та Пакистану у 1947 році. Він прийшов на зміну управлінню субконтинентом британською Ост-Індійською компанією після того, як загальна недовіра і невдоволення керівництвом компанії призвели до масштабного заколоту військ сипаїв у 1857 році. Це змусило британців переглянути структуру управління на субконтиненті. Уряд заволодів активами компанії і встановив пряме правління. Уряд Індії являв собою дедалі більш централізовану деспотію та найбільшу у світі імперську бюрократію. Закон про індійські ради 1861 року перетворив виконавчу раду віце-короля на мініатюрний кабінет міністрів, що працював за портфельною системою, а кожен із 5 членів був призначений відповідальним за окремий департамент уряду Калькутти – внутрішні справи, доходи, військові справи, фінанси та законодавство. В економічному плані це була епоха зростання комерційного сільськогосподарського виробництва, швидкого розширення торгівлі, раннього промислового розвитку та сильного голоду. Загальна вартість повстання 1857-59 років, яка була еквівалентна нормальному річному доходу, була покладена на Індію і окупилася за рахунок збільшення податкових надходжень за 4 роки. Основним джерелом державних доходів протягом усього цього періоду залишався дохід від землі, який, як відсоток від сільськогосподарської врожайності ґрунту, продовжував залишатися щорічною азартною грою з мусонними дощами. Зазвичай він забезпечував близько половини валового річного доходу британської Індії, або приблизно стільки, скільки треба було для утримання армії. Другим найбільшим джерелом доходів у той час була монополія уряду на торгівлю опіумом для Китаю. Третім – податок на сіль, який також охоронявся короною як її офіційна монополія. Податок на доходи фізичних осіб запровадили на 5 років для покриття військового дефіциту. Він не став регулярним джерелом доходів до 1886 року. У 1860 році для погашення військового боргу ввели податок на імпорт бавовни, хоча його було зменшено до 7% у 1864 і до 5% у 1875. Текстильна промисловість Бомбея на той час налічувала понад 80 потужних млинів. Британські власники знову продемонстрували свою владу в Калькутті, змусивши уряд Індії запровадити зрівняльний 5% акциз на всю тканину, вироблену в Індії, тим самим переконавши багатьох індійських власників млинів і капіталістів, що їхні інтереси будуть забезпечені, якщо вони нададуть фінансову підтримку Індійському національному конгресу. Основним внеском Британії в економічний розвиток Раджу за часів правління корони була мережа залізниць, яка швидко поширилася по усьому субконтиненту після 1858 року, коли на всій території Індії було лише 320 кілометрів колії. До 1869 року британські залізничні компанії проклали понад 8 тисяч кілометрів сталевих колій, а до 1900 року – 40 тисяч кілометрів. До початку Першої світової війни загальна протяжність досягла 56 тисяч кілометрів. Спочатку залізниці виявилися неоднозначним благом для більшості індійців, оскільки, з'єднавши сільськогосподарську сільську глибинку із британськими імперськими портовими містами Бомбей, Мадрас, Калькутта, вони прискорили темпи видобутку сировини в Індії та прискорили перехід від натурального господарства до комерційного сільськогосподарського виробництва. Поширення
залізниць також прискорило руйнування місцевих ремісничих промислів Індії, оскільки потяги, наповнені дешевими, конкурентно спроможними промисловими товарами з Англії, тепер прямували до внутрішніх міст для розподілу по селах, занижуючи ціни на продукцію місцевих ремісників. Наприкінці 19 століття більша частка населення Індії, можливо, понад 3/4, безпосередньо залежала від сільського господарства, і тиск населення на орні землі зростав протягом усього цього періоду. Залізниці також забезпечували військовим швидкий і відносно гарантований доступ до всіх частин країни в разі надзвичайних ситуацій, а згодом їх почали використовувати для транспортування зерна для боротьби з голодом. Найважливішими плантаційними галузями тієї епохи були чай, індиго та кава. Британські чайні плантації заснували в північній Індії на пагорбах Ассам у 1850-х роках, а в південній частині Раджу на пагорбах Налгірі приблизно через 20 років. До 1871 року існувало понад 300 чайних плантацій, які займали понад 12 тисяч гектарів і виробляли близько 3 тисяч тонн чаю. До 1900 року врожай чаю в Індії був достатньо великим, щоб експортувати 68 500 тонн до Британії, витіснивши китайський чай у Лондоні. Процвітаюча індустрія виробництва індиго в Бенгалії та Біхарі опинилася під загрозою зникнення під час блакитного заколоту, насильницьких заворушень плантаторів у 1859-60 роках. Але Індія продовжувала експортувати індиго на європейські ринки до кінця 19 століття, коли синтетичні барвники зробили цей натуральний продукт застарілим. Кавові плантації процвітали на півдні Індії із 1860 по 1879 рік, після чого хвороби знищили врожай і спричинили десятиліття занепаду індійської кави. Незалежність. Остання чверть століття британського раджу пройшла під знаком дедалі жорсткішого індусько-мусульманського конфлікту та посилення позицій за незалежність Індії. Британські урядовці в Лондоні, а також у Нью-Делі, новій столиці британської Індії, та Сімлі марно намагалися зупинити наростаючу хвилю народної опозиції до їхньої влади, пропонуючи конституційні реформи, яких виявилося замало, щоб задовольнити загальне обурення. Таким чином, понад століття британської технологічної, інституційної та ідеологічної уніфікації південно-азійського субконтиненту закінчилося після Другої світової війни громадянською війною, масовою міграцією та розділом. Тривала кампанія за незалежність Індії, яка розпочалася з індійського повстання 57-59 років, набула особливої інтенсивності після Другої світової війни. Індійці дедалі більше очікували, що самоврядування буде надано в обмін на їхній внесок у воєнний час. Але це супроводжувалося серйозним насильством між індусами, сикхами і мусульманами. Новий британський уряд, обраний у 1945 році, був сповнений рішучості нарешті надати незалежність і сподівався залишити по собі якусь форму об'єднаної країни. Але, незважаючи на неодноразові переговори, переважно індуїзький, індійський національний конгрес і мусульманська ліга не змогли дійти згоди щодо форми нової держави. Після чергової невдалої конференції у 1946 році Мухаммед Алі Джинна, лідер мусульманської ліги, закликав до прямої дії для створення мусульманської держави. Ескалація насильства і загроза громадянської війни нависла над країною. Зрештою, британці дійшли висновку, що поділ був єдиною можливою відповіддю. 2 червня 1947 року адмірал лорд Луїс Маунтбеттен оголосив, що Британія погодилася з тим, що країна має бути розділена на переважно індуїзьку Індію і переважно мусульманський Пакистан. У липні 1947 року британський парламент ухвалив акт про незалежність Індії. Він наказував провести демаркацію володінь Індії та Пакистану до опівночі із 14 на 15 серпня 1947 року. Передача влади завершилася 14 серпня в Пакистані і 15 серпня в Індії, з різницею в один день, щоб лорд Маунтбеттен міг бути присутнім на обох церемоніях.
Із народженням двох незалежних націй британський радж формально завершився 15 серпня 1947 року. До речі, у нас є окреме відео про Пакистан. У перші десятиліття незалежності основою стратегії розвитку Індії було створення соціалістичної моделі суспільства через економічне зростання із фокусом на власні сили, соціальну справедливість та подолання бідності. Ці цілі мали бути досягнуті в рамках демократичної політичної системи із використанням механізму змішаної економіки, де співіснують і державний, і приватний сектори. Джавахарлал Неру став першим прем'єр-міністром Індії, який обіймав цю посаду із 1947 року і до своєї смерті у 1964-му. Він відіграв значну роль в економічному розвитку країни. Неру був рішучим прихильником індустріалізації і вважав, що вона має вирішальне значення для економічного прогресу Індії. Він запровадив концепцію 5-річних планів, натхненну радянською моделлю, щоб керувати економічним розвитком країни. Зовнішньополітичний підхід, відомий як політика неприєднання, сприяв економічному співробітництву, укладанню торговельних угод та отриманню іноземної допомоги від різних країн. У перші 3 десятиліття після здобуття незалежності її економіка зростала повільно. Індія прагнула до самодостатності, використовуючи модель імпортозаміщення та зосереджуючись на державних капіталовкладеннях. Вона створила систему промислового ліцензування, обмежила імпорт і прямі іноземні інвестиції та підтримувала високі тарифи порівняно з іншими індустріальними країнами. Рівень бідності був на високому рівні, і країна отримувала значну іноземну допомогу. Одним із беззаперечних недоліків було ігнорування приватного сектору, енергійного рушія економіки, оскільки значна кількість галузей була зарезервована виключно для державного сектору. Такий підхід у поєднанні із створенням бюрократичної системи, яка регулювала видачу ліцензій та дозволів, перешкоджав доступу до нових технологій та інновацій з-за кордону. Завдяки певній лібералізації торгівлі та збільшенню державних витрат, ВВП Індії зріс у 1980-х роках. Водночас економічна ситуація в країні погіршилася і досягла свого апогею у 1991 році. Країна зіткнулася із виснаженням валютних резервів. Їх вистачало менше, ніж на місяць імпорту, що було спричинено зростанням вартості імпорту та іншими проблемами, зокрема зростанням зовнішнього боргу. У 1991 році, коли країну охопила криза платіжного балансу і розпад Радянського Союзу, колишнього ключового економічного благодійника, Індія розпочала ключові економічні реформи, спрямовані на відкриття ринку під час правління прем'єр-міністра Нарасімхи Рао та міністра фінансів Манмохана Сінха. Індія знизила тарифи, девальвувала свою валюту, щоб зробити експорт більш привабливим, і скасувала ліцензійні обмеження, що блокували імпорт. Вона також почала приватизацію деяких секторів і зняла деякі обмеження на внутрішні інвестиції. У 1995 році Індія вступила до Світової організації торгівлі. З 1990-х років економічні показники Індії загалом покращилися. В окремі роки середньорічні темпи зростання ВВП перевищували 6-7%. І часом вона була найбільш швидко зростаючою великою економікою світу. Індія стала місцем призначення не лише для великих іноземних фірм, які надають послуги в галузі бек-офісу та інформаційних технологій, IT, але й для проведення досліджень і розробок. Прем'єр-міністр Моді вступив на посаду у 2014 році, наголошуючи на економічних реформах, що відкривають ринок. Його уряд вжив різних заходів та політичних ініціатив для подальшого відкриття індійської економіки та залучення прямих іноземних інвестицій, включаючи зусилля, спрямовані на стимулювання внутрішнього виробництва та зайнятості, покращення інфраструктури, залучення ланцюгів постачання, підтримку клімату та інші цілі. У 2016 році Індія змінила своє законодавство про банкрутство, щоб полегшити вирішення проблеми збанкрутілих підприємств. І наразі розглядаються додаткові зміни для подальшого спрощення процедур. Того ж року Індія провела демонетизацію, вилучивши з обміну 86% валюти за вартістю. Зусилля, яке дехто вважає здебільшого невдалим у боротьбі з ухиленням від сплати податків та корупцією і шкідливим для
бідних верств населення Індії. У 2017 році Індія запровадила національну систему податку з продажів, яку дехто вважає спрощенням складних податків на рівні штатів. Хоча державні підприємства залишаються частиною індійської економіки, уряд зосередився на приватизації збиткових державних підприємств та зменшенні своєї частки в деяких компаніях. Індія зараз. Темпи зростання Індії випереджають інші великі економіки. Її банки сильні, а державні фінанси стабільні, попри болісну пандемію. У 2021-му Індія випередила Велику Британію. І на сьогодні є п'ятою найбільшою економікою світу. І, на думку аналітиків Морган Стенлі, вона може обігнати Японію та Німеччину і вийти на третє місце до 2027-го. Економічне відродження Індії набуло міцного підґрунтя у 2023 році, коли внутрішній попит покращився, а світові ціни на сировинні товари стабілізувалися. Імпульс зростання підживлювався різким збільшенням державних інвестицій в інфраструктуру, відновленням виробничої активності та потужним сектором послуг. ВВП Індії зріс на 7,6% у 2023-му до 3,55 мільярдів доларів із прогнозами стабільного зростання на рівні 7% у 2024-му і понад 7% у 2025-му. Стратегія зростання Індії ґрунтується на значному зростанні експорту. Цього можна досягти шляхом інтеграції у глобальні ланцюги доданої вартості. Уряд поставив за мету досягти до 2030 року експорту товарів і послуг на рівні 2 трильйони доларів. У 2023 фінансовому році сукупний експорт товарів та послуг сягнув 770 мільярдів доларів. Таким чином, для досягнення поставлених урядом цілей необхідне значне зростання. Збільшення експорту товарів вимагає від Індії інтеграції у глобальні ланцюги доданої вартості, що має передбачати спеціалізацію Індії на тих етапах виробництва, де вона має порівняльні переваги, а не обов'язкову присутність у всьому ланцюгу доданої вартості. З іншого боку, Індія була світовим лідером у торгівлі послугами. Її частка у світовому експорті послуг зросла із 3,5% у 2017-му до понад 4,5% у 2022-му завдяки успіхам у сфері інформаційних технологій та послуг. Експорт послуг став вирішальним рушієм економічного зростання. Його частка склала 10% ВВП країни у 2023-му. Цей успіх призвів до розгляду моделі розвитку, яка базується насамперед на послугах. Однак факти свідчать, що експорт товарів має більший вплив на зайнятість та зростання, ніж експорт послуг. По-перше, експорт товарів та його непрямі ефекти є більш трудомісткими, ніж експорт послуг. Дослідження взаємозв'язку між експортом та зайнятістю в Індії показало, що у 2017 році на 1 мільйон доларів США експорту товарів було створено 143 робочі місця, порівняно із 55 робочими місцями на 1 мільйон доларів США експорту послуг. По-друге, експортні робочі місця в оборонній промисловості краще узгоджуються з рівнем освіти індійської робочої сили, оскільки експорт послуг, як правило, вимагає вищої освіти. По-третє, участь у глобальних ланцюгах доданої вартості заохочує прямі іноземні інвестиції, які можуть генерувати побічні вигоди у вигляді підвищення продуктивності та модернізації технологій. Прагнення прем'єра Моді до цифрового врядування почало змінювати життя найбідніших верств населення країни. Сьогодні індійці у найвіддаленіших куточках країни можуть купувати багато товарів повсякденного вжитку без готівки, сплачуючи лише 20 пенсів за пачку хліба за допомогою QR-коду на своєму телефоні. Йде мова про урядовий флагманський проєкт Digital India. Це ініціатива, започаткована урядом у 2015-му, щоб зробити свої послуги доступними для громадян в електронному вигляді за допомогою вдосконаленої онлайн-інфраструктури та розширення підключення до інтернету. Цифрова Індія складається з 3 основних компонентів: розвиток безпечної та стабільної цифрової інфраструктури, надання державних послуг у цифровому вигляді та загальна цифрова грамотність.
Підключення сотень мільйонів банківських рахунків до цього цифрового стеку дозволило скоротити бюрократію і корупцію. За оцінками, до березня 2021 року завдяки цифровому врядуванню було зекономлено близько 1,1% ВВП, що дозволило уряду без значного дефіциту роздавати соціальні субсидії та грошові виплати, а також витрачати кошти на розбудову інфраструктури. У спільному звіті за 2023 рік, підготовленому Google, Temasek, Bain & Company, зазначається, що до 2030 року інтернет-економіка Індії, як очікується, зросте у 6 разів і сягне $1 трильйона США. Під керівництвом Моді Індія прискорила розвиток інфраструктури. Завдяки таким ініціативам, як місія розумних міст, проект Бхаратмала та національний інфраструктурний план, які спрямовані на покращення логістики, дорожньої мережі та екологічної стійкості. Куди б ви не пішли в Індії, всюди працюють крани, надаючи її скрипучій громадській інфраструктурі блискучого вигляду. Немає жодних сумнівів, що ця країна отримує новий вигляд. Будівництво таких доріг, аеропортів, портів і метрополітенів стало центральним елементом економічної політики пана Моді. За останні 3 роки він щорічно витрачав понад $100 мільярдів на інфраструктуру. У період із 2014 по 2024 рік було побудовано майже 54 тисячі національних автомагістралей. Це вдвічі більше, ніж за попередні 10 років. Важливо, що уряд Моді отримує вигоду від великого і зростального споживчого ринку із високими наявними доходами, що стимулює внутрішнє споживання. Завдяки молодому населенню, середній вік якого становить близько 28 років, країна має перспективу отримати динамічну робочу силу, здатну підтримувати економічне зростання впродовж десятиліть. Це відкриває можливості для вітчизняних та міжнародних інвесторів у таких секторах, як роздрібна торгівля, виробництво споживчих товарів, що швидко продаються, та електронна комерція. Виклики індійської економіки. У вас може скластись враження, що індійська економіка приречена на успіх, але це не так. Звісно, зараз вона показує хорошу динаміку, проте можливих викликів не менше, ніж позитивних речей. Попри весь свій економічний прогрес, Індія все ще має багато людей за межею бідності. Дані дуже різняться, залежно від методології чи виконавця дослідження. Згідно з даними платформи Світового банку з питань бідності та нерівності, бідність визначається як життя за міжнародною межею, яка становить $2,15 на день. Станом на 2021 рік в Індії проживало 12,92% населення за межею бідності. Цей показник суттєво зменшився у порівнянні із початком 21 століття. Проте сусіди та конкуренти мають кращі показники. Пакистан із 4,93% населення за межею бідності, В'єтнам – 0,96%, Бангладеш – 5%, Таїланд – 0,01%, Китай – 0,11%. Україна, згідно із цими даними, має показник на рівні 0,3%. Також Індія не змогла справедливо розподілити свої економічні здобутки. Порівняно з країнами, що розвиваються, або нещодавно розвиненими країнами, такими як Бразилія, Мексика і особливо Китай, здатність Індії підвищувати рівень життя була нижчою. Однією з причин, яка уповільнює розвиток, є кастова система. Виникнувши понад 3000 років тому, ця система є однією з найдавніших форм соціальної диференціації, яка, по суті, ділить індусів на 4 стани – брахманів, кшатріїв, вайш'їв і шудр у порядку спадання. Касти здавна домінували на соціальній сцені Індії. Вищі та нижчі касти історично жили в різних колоніях. А даліти, які вважалися вигнанцями із 4 сект, були обмежені лише роботою, якої уникали всі інші. Робота в каналізації, вичистка шкур або збирання мертвих тварин на дорогах. Зрозуміло, що ці драконівські дискримінаційні традиції стримують модернізацію Індії.
Хоча кастовість не перешкоджає соціальній мобільності в тій же мірі, як це було 50 років тому, вона історично відігравала роль обмежувального фактору в перетворенні індійської економіки на індустріальну і сприяла створенню ландшафту хаотичної політики, яка відволікає від ефективної економічної політики. Переломний момент Льюіса – точка рівноваги, в якій ринок країни, що розвивається, переходить від стану надлишку робочої сили до стану її нестачі, стверджує, що перехід до індустріалізації та попиту на робочу силу призведе до різкого зростання реальної заробітної плати та рівня життя. По суті, надлишок працівників, як правило, зайнятий в аграрному секторі, що є свого роду прихованим безробіттям. А коли ці додаткові працівники поглинаються промисловим сектором, логічно відбувається економічний розвиток, а також зростання заробітної плати працівників і загальне розширення прав і можливостей, оскільки вони більш інтегровані у міське життя. Оскільки Індія продовжує здійснювати перехід до індустріальної держави з аграрної, тривале закріплення нижчих каст за аграрними робочими місцями обмежує цей перехід, а отже і економічну мобільність. Наприклад, робітники-даліти, попри спроби Індії запровадити позитивні дії, все ще становлять непропорційну більшість серед тимчасових робітників. Кастова система також формує структуру власності на землю та капітал і водночас регулює доступ до політичного, соціального та економічного капіталу. Сьогодні в Індії спостерігається одна із найвищих земельних нерівностей у світі. Цей нерівномірний розподіл землі був підкріплений британською колоніальною інтервенцією, яка узаконила традиційну нерівність. Деякі касти отримали право власності на землю коштом інших за допомогою адміністративної практики британців. Вони створили штучне розмежування між, власне, землеробами, які належали до певних каст, і робітниками, підданими нижчих каст, які обробляли надані або подаровані землі, що інституціоналізувало касту в рамках бюрократичної системи земельних доходів. Британці вписали кастовість у категорії та процедури управління земельними ресурсами, які досі лежать в основі постколоніальної моделі землеволодіння в Індії. Земельна реформа, що відбулася після здобуття Індією незалежності, значною мірою не торкнулася далітів та нижчих каст, оскільки вона включала 3 основні заходи – скасування посередників у земельних відносинах, реформування оренди та перерозподіл землі з використанням граничних розмірів земельних ділянок. Ліквідація посередників була відносно успішною, але реформа оренди та встановлення граничних розмірів земельних ділянок були менш вдалими. Вона підбадьорила і розширила можливості переважно проміжних каст за рахунок інших каст у сільській Індії. Саме через систему каст індусам набагато простіше досягнути успіхів за кордоном, зокрема в розвинутих країнах, ніж у себе на батьківщині. Ви тільки подивіться, хто є генеральними директорами, або ще їх називають CEO, найбільших корпорацій світу. Сундар Пічай у Google, Сатья Наделла у Microsoft, Арвінд Крішна в IBM, Ліна Наїр у домі моди Chanel, а Джей Банга у групі Світового банку, Лаксман Нарасімхан у Starbucks. Можна безкінечно продовжувати цей перелік. Система каст разом із іншими чинниками загалом негативно впливає на відтік високовартісних людей. У наших відео ми згадували таке поняття, як High Net Worth Individual. Особи, чиї інвестиції і активи перевищують $1 мільйон. Це найцінніші люди, які інвестують в економіку та забезпечують її розвиток. Переміщення власників подібних сум по світу є одним із показників привабливості країни. Високовартісні люди обирають країни з більшою економічною свободою, захистом прав власності та функціональним верховенством права. Індія є серед лідерів країн світу, звідки тікає ця категорія осіб. У 2022 році 8 тисяч осіб виїхали з країни. Тоді Індія була на 3-му місці після Рашки та КНР. У 2023 році Індія посіла 2-ге місце із відпливом 6,5 тисяч осіб. А у 2024 році країну залишать 4300 високовартісних людей, що буде 3-м найгіршим результатом у світі. Індійська система освіти страждає від елітарного ухилу і ще із колоніальних часів. Британські колонізатори виховували невеликі групи еліти, переважно з вищих каст, для власних адміністративних цілей.
Хоча Конституція Індії гарантувала безплатну та обов'язкову освіту, її директивні принципи майже не втілювалися на практиці. Натомість увага приділялася вищій освіті для еліти. Нерівність у доступі до освіти перетворилася на нерівність в інших економічних сферах, включаючи різницю в оплаті праці в Індії. Згідно даними ЮНЕСКО, в Індії станом на 2022 рік показник грамотності населення становить лише 76,32%. У суспільствах, де існує значна нерівність в освітніх можливостях, певні групи, наприклад, діти із малозабезпечених сімей, сільської місцевості чи маргіналізованих спільнот, можуть мати менший доступ до якісного навчання. Такий обмежений доступ може призвести до зниження рівня грамотності у цих групах. Касти, які вже контролювали торгівельні та промислові простори, чинили опір входженню інших. Навіть ті, хто мав економічний надлишок у сільськогосподарському секторі, не могли інвестувати в несільськогосподарські сучасні сектори. Соціальна нерівність створила бар'єри для економічних перетворень, через які аграрний капітал не міг переміститися в сучасні сектори. Навіть відносний успіх у Південній Індії пояснюється вайш'я-вакуумом – відсутністю традиційних купецьких каст. Окрім кастової системи, Індія має й інші виклики на шляху до сталого економічного зростання. У січні 2024 року, напередодні оголошення проміжного бюджету Міністерство фінансів визначило 4 виклики, що стоять перед індійською економікою. Посилення геополітичної фрагментації та уповільнення гіперглобалізації, ймовірно, призведе до подальшої підтримки дружніх країн і перенесення капіталів, що вже має вплив на світову торгівлю і, як наслідок, на глобальне зростання. Уряд заявив, що поява штучного інтелекту становить великий виклик для урядів у всьому світі через потенційний вплив на зайнятість у секторі послуг. Це становить особливий інтерес для Індії, враховуючи, що сектор послуг забезпечує понад 50% ВВП Індії. Зважаючи на те, що питання зміни клімату активно вирішується політиками в усьому світі, країни, що розвиваються, опинилися під пильною увагою з огляду на їхні цілі щодо скорочення викидів вуглецю та прагнення розвивати свою економіку. Відповідно до мети чистого нуля, Індія погодилася повністю перейти на відновлювальні джерела енергії до 2070 року. Чистий нуль в енергетичному секторі означає досягнення балансу між кількістю парникових газів, що викидаються в атмосферу, та кількістю, що вилучається або компенсується, фактично зводячи чисті викиди до нуля. Компроміс між енергетичною безпекою та економічним зростанням і енергетичним переходом є багатогранним питанням, що має різні виміри – геополітичний, технологічний, фіскальний, економічний і соціальний, а також політичні дії. Нарешті, уряд також розглядає наявність талановитої і належним чином кваліфікованої робочої сили в галузі як виклик економічному зростанню. На національному рівні забезпечення промисловості належними кадрами відповідно до віку, результати навчання в школах на всіх рівнях, а також здорове та фізично розвинене населення є важливими пріоритетами політики на найближчі роки. Здорове, освічене та кваліфіковане населення збільшує економічно продуктивну робочу силу. Вільні медіа необхідні для економічного зростання, оскільки вони сприяють створенню прозорої, підзвітної та добре функціонуючої економіки. Вони виконують роль сторожового пса, змушуючи уряди, підприємства та установи відповідати за свої дії. Розслідуючи та повідомляючи про корупцію, нецільове використання коштів та неефективність, вони допомагають створити середовище, в якому шахрайство та зловживання мають менше шансів на виживання. Якраз із цим в Індії проблеми. Згідно даними індексу «Репортери без кордонів», Індія займає 159-те місце, межуючи із Туреччиною та Об'єднаними Арабськими Еміратами. Комуністичний Китай на 172-му місці, а В'єтнам на 174-му. Найвище – Таїланд, 87-ма позиція. Україна, попри обмеження воєнного часу, займає 61-шу позицію. Чи зможе Індія замінити Китай як світову фабрику?
Внаслідок пандемії COVID-19 та напруженості у стосунках між США та Китаєм світові виробники активно шукають стратегії диверсифікації своїх ланцюгів постачання та зменшення залежності від Китаю як основного постачальника промислової продукції. Таїланд, Малайзія та В'єтнам були одним із перших країн, куди глобальний капітал почав інвестувати, а останнім часом інтерес також почала привертати Індія. Серед компаній, які розпочали виробництво в Індії або перебувають у процесі укладання угоди, Apple, Boeing, Nokia, Ericsson, Samsung і LG. Компанія Samsung зуміла пояснити, що продукція, вироблена в Індії, в основному продається на індійському ринку, а деякі товари експортуються до африканських країн. Цей коментар Samsung ілюструє дилему, з якою стикається глобальний капітал, розглядаючи можливість перенесення виробничих потужностей до Індії. З одного боку, таке переміщення є нагальною потребою з огляду на вартість робочої сили та геополітичні переваги, які може принести Індія. А з іншого боку, існують побоювання щодо можливої неготовності Індії та пов'язаних із цим проблем у короткій та довгій перспективах. Щодо першого, то економіка Індії вразлива до глобальних економічних спадів, які можуть призвести до скорочення експорту, зменшення іноземних інвестицій та уповільнення зростання ВВП. Короткострокові політичні потрясіння, включаючи вибори або регіональні конфлікти, можуть впливати на довіру інвесторів і порушити економічну активність. Щодо проблем у більшому часовому проміжку, то це швидка урбанізація, яка може призвести до проблем із житлом, транспортом та інфраструктурою у містах, що вимагає сталого міського планування. Також Індія є дуже вразливою до наслідків зміни клімату, включаючи підвищення температури, зміну структури мусонів та підвищення рівня моря, що може вплинути на сільське господарство, водні ресурси та прибережні громади. Оскільки конкуренція з Китаєм зростає, Сполучені Штати Америки переслідують політику френдшорінгу. Це стратегія в міжнародній торгівлі, коли країна або компанія переміщує виробництво, джерела постачання або бізнес-операції до країни, яка вважається союзником або є дружньою. Адміністрація Байдена заохочує американські компанії переносити виробництво електроніки та технологій із Китаю до, зокрема, В'єтнаму та Індії в Азійсько-Тихоокеанському регіоні. І демократи, і республіканці розглядають Китай як виклик. І кожна зала засідань у США запитує керівників компаній, якою є їхня стратегія відходу від Китаю. Індія та В'єтнам є привабливими виробничими альтернативами для іноземних інвесторів та компаній, частково завдяки низькій вартості робочої сили. Однак В'єтнам все ще далеко попереду. У 2023 році експорт електроніки В'єтнаму становив $96,99 мільярда доларів, порівняно із показником у $75,65 мільярда доларів Індії. Індія хоче стати провідним виробником в Азії, оскільки компанії відходять від Китаю. Але спочатку їй потрібно знизити податки і підвищити ефективність ланцюжка поставок, якщо вона хоче скинути В'єтнам із трону. Ланцюг поставок – це процес або система, через яку проходить продукт від його створення до потрапляння до споживача. Він містить всі етапи, необхідні для перетворення сировини на готову продукцію і доставки її кінцевому споживачеві. В'єтнам відомий своєю здатністю виробляти електроніку, а Індія тільки починає грати в цю гру, тому це дає В'єтнаму конкурентну перевагу. У той час, як відносини Індії і США потеплішали, особливо після державного візиту прем'єр-міністра Нарендри Моді до Білого дому у червні, В'єтнам має торговельну та інвестиційну угоду із Вашингтоном із 2007 року. Ще однією ключовою перевагою В'єтнаму є те, що країна є меншою і централізованішою, з уніфікованим законодавством, яке застосовується по всій країні. Це означає, що бізнесу потрібно керуватися лише одним набором правил під час роботи у В'єтнамі, що полегшує розуміння та дотримання юридичних і регуляторних вимог. Порівняно з Індією, яка має 29 штатів, і кожен штат має свою політику, яка може відрізнятися. Однією із перешкод для амбіцій Індії стати виробничим центром є 10% імпортне мито на інформаційно-комунікаційні технології. Це вище, ніж у В'єтнамі, де середній імпортний збір становить близько 5%. Податки на імпорт в Індії мали на меті захистити вітчизняних виробників, але зниження цих мит буде частиною зусиль уряду, спрямованих на залучення іноземних фірм до виробництва товарів в Україні.
Наприклад, у січні 2024 року Індія знизила податки на імпорт деяких металевих і пластикових деталей, що використовуються у виробництві мобільних телефонів із 15 до 10%. Це вигідно таким компаніям, як Apple чи Dixon Technologies, яка виробляє телефони для Xiaomi, Samsung та Motorola. Хоча Індія прагне стати розвиненою економікою до 2047 року, її інфраструктура все ще недостатньо розвинена, що призводить до тривалого часу доставки вантажів та автомобільних перевезень. Згідно з проміжним бюджетом Індії, федеральний уряд має намір витратити 30,7 мільярдів доларів США на покращення залізничної системи країни у 2024-2025 роках. Країна перебуває на правильному шляху модернізації логістичних систем для покращення торгівлі, і це впливає на всі види нових доріг і портів. «Зробив Індії» – це наймасштабніша національна програма уряду Індії, покликана сприяти залученню інвестицій, розвитку інновацій, підвищенню кваліфікації, захисту інтелектуальної власності та створенню найкращої у своєму класі виробничої інфраструктури в країні. Основною метою цієї ініціативи є залучення інвестицій з усього світу та зміцнення виробничого сектору Індії. Її очолює Департамент сприяння промисловості та внутрішньої торгівлі Міністерства торгівлі та промисловості уряду Індії. Програма «Зробив Індії» є дуже важливою для економічного зростання, оскільки вона спрямована на використання існуючої бази індійських талантів, створення додаткових можливостей для працевлаштування та розширення можливостей. Програма також спрямована на покращення позицій Індії в індексі легкості ведення бізнесу шляхом усунення непотрібних законів і правил, спрощення бюрократичних процесів, підвищення прозорості, оперативності та підзвітності уряду. Чи зможе Індія перегнати Китай? Попри весь оптимізм, економіка Індії, яка становить 3,5 трильйона доларів, все ще залишається набагато меншою порівняно з економікою Китаю, яка становить 17,8 трильйона доларів. І економісти кажуть, що для того, щоб наздогнати її, знадобиться ціле життя. Погані дороги, неякісна освіта, бюрократія і брак кваліфікованих працівників – це лише деякі з багатьох недоліків, із якими стикаються західні компанії, відкриваючи свій бізнес в Індії. Але є один важливий показник, за яким Індія могла б наздогнати свого північного сусіда набагато швидше, як двигун глобального економічного зростання. Інвестиційні банки, такі як Barclays, вважають, що Індія може стати найбільшим світовим контрибутором зростання протягом наступного терміну прем'єр-міністра Нарендри Моді. Ексклюзивний аналіз Bloomberg Economist є ще більш оптимістичним, оскільки показує, що Індія може досягти цієї віхи до 2028 року на основі паритету купівельної спроможності. Купівельна спроможність – це здатність населення або окремої особи придбати певну кількість товарів і послуг за наявні у них гроші. Іншими словами, це кількість товарів і послуг, які можна купити за певну суму грошей у конкретний момент часу. Для цього Моді потрібно буде досягти амбітних цілей у 4 ключових сферах розвитку: розбудові кращої інфраструктури, підвищення кваліфікацій та участі робочої сили, розбудові кращих міст для розміщення усіх цих працівників та залученні більшої кількості фабрик для забезпечення їх робочими місцями. Водночас його уряд намагається стримати інфляцію, заборонивши експорт пшениці та рису. На початку цього десятиліття уряд розгорнув програми стимулювання на суму близько 32 мільярдів доларів для заохочення внутрішнього виробництва, в рамках яких компанії отримують податкові пільги, нижчі ставки на землю, а також капітал для створення заводів в Індії від штатів. За прогнозами Goldman Sachs, до 2075 року Індія стане другою найбільшою економікою світу, випередивши США і поступаючись лише Китаю. Прогнозування економічного зростання на такий довгий період за своєю суттю є ризикованим, особливо для таких країн, як Китай та Індія, через безліч факторів, які вносять значну невизначеність: політична нестабільність та зміни в геополітиці, демографічні зміни, екологічні виклики, технологічний прогрес, відсутність інклюзивних інституцій, що охоплює наявність верховенства права, свободи слова, економічної свободи тощо.
І згадаємо комуністичний Китай. У нашому нещодавньому відео ми розповідали, що йому прогнозували обійти США у 2028 році, але цього не відбудеться. Проте варто розуміти, що державні інвестиції – це не панацея. Урядам чи державним підприємствам часто бракує ефективності приватних суб'єктів, які керуються принципами конкуренції та прибутковості. Проєкти, що фінансуються державою, можуть страждати від неефективного управління, корупції або затримок, що призводить до надмірного використання ресурсів. Згідно із рейтингом сприйняття корупції за 2023, Індія займає 93-те місце із 180 країн, межуючи з такими країнами, як Туніс та Казахстан. Китай на 76-му місці, В'єтнам – 83-й, Таїланд – 108-й. Україна із 36 балами із 100 можливих посідає 104-те місце поміж 180 країн. Зростання України на 3 бали – один із найкращих результатів за минулий рік у світі. Корупційні скандали постійно супроводжують Індію. Один із них – афера із наймом на роботу в комісії з питань шкільної освіти Західної Бенгалії. Цей скандал був пов'язаний із ймовірними маніпуляціями із процесом найму вчителів у цьому регіоні. Ключові фігуранти, включно із міністром освіти Західної Бенгалії Партхою Чаттерджі, були заарештовані після того, як у них знайшли великі суми готівки та золота. Розслідування показало, що багато вчителів, найнятих через цей процес, були фіктивними, що викликало серйозні занепокоєння щодо корупції у сфері зайнятості та державному секторі в цілому. Індія не є лідером у регіоні за верховенством права, щоб мати конкурентніші переваги перед сусідами. За індексом верховенства права Індія займає 79-те місце у світі і має однакові показники із В'єтнамом, Таїландом та гірші, ніж у Індонезії, Малайзії і Непалу. За показником індекс людського розвитку, який вимірює рівень життя, грамотності, освіченості і довголіття як основних характеристик людського потенціалу, Індія посідає 134-те місце у світі і має статус середній рівень людського розвитку, в той час як Філіппіни – 113-те місце, Індонезія – 112-те місце, В'єтнам – 107-те місце, входять до групи високого рівня людського розвитку. До речі, Україна в умовах повномасштабної війни посідає 100-те місце і має високий рівень. В рейтингу інноваційних економік світу Індія займає лише 39-те місце, поступаючись Малайзії та Китаю. Індекс використовує широке визначення інновацій. Він включає результати, такі як патенти, наукові публікації та експорт високотехнологічної продукції, а також ресурси, такі як витрати на дослідження і розробки, кількість випускників інженерних спеціальностей та угоди із венчурним капіталом. Індекс враховує впровадження та використання технологій, а також їх виробництво в країні. Країни, які імпортують багато високотехнологічної продукції та витрачають значні кошти на інтелектуальну власність з-за кордону, отримують кращі показники в індексі. В індексі економічної свободи, що базується на 10 показниках, як то свобода бізнесу, торгівлі, податкова свобода, державні витрати, захист прав власності тощо, Індія хоч і обійшла КНР, але не може похвалитися результатами як країни, яка притягує інвестиції. Країна перебуває на 126-му місці зі статусом переважно економічно невільна, а КНР на 151-му зі статусом репресивної економіки. Великим ризиком для Індії також є те, що рівень участі населення в робочій силі не збільшиться. За останні 15 років цей рівень в Індії знизився. Якщо у вас є більше можливостей, особливо для жінок, оскільки рівень участі жінок у робочій силі значно нижчий, ніж у чоловіків, ви можете підвищити свій рівень, що може сприяти подальшому зростанню вашого потенціалу. Висновки. Індійська економіка продемонструвала значне зростання і структурну трансформацію з моменту здобуття незалежності. Починаючи з переважно аграрної економіки з невеликим сучасним промисловим сектором і незначним сектором послуг, сьогодні вона є однією із найбільших у світі за обсягом ВВП, із багатьма сучасними галузями промисловості та орієнтованим на експорт динамічним сектором інформаційних технологій. Однак виклики залишаються. Індія перетворилася на глобальну державу, здатну формувати події за межами Південної Азії. Індійська економіка, ймовірно, зросте на 7% або більше у 2024 році. Деякі аналітики прогнозують, що подібні темпи зростання можуть бути досягнуті і в 2025-му.
Якщо прогноз на 2025 виявиться правильним, це буде 4-й рік після пандемії, коли економіка Індії зростатиме на рівні або більше 7%. Проте вона стикається з низкою проблем, які необхідно вирішити, щоб продовжити зростання. Однією із найбільших проблем є щільність населення. Індія має одну з найвищих густот населення у світі, що створює значний тиск на такі ресурси, як земля та вода. Іншим викликом є індійська інфраструктура. Вона не відповідає рівню інших розвинених країн, що шкодить економічному зростанню. Крім того, Індія має велику проблему бідності, яку необхідно вирішити, якщо країна хоче бачити подальше економічне зростання. Реформа інфраструктури та регулювання бізнесу сприяла зростанню торгівлі в окремих секторах, але потрібні додаткові заходи. За останні кілька років Індія збільшила державні витрати на інфраструктуру. Проте тут важлива ефективність державних інституцій. Країна має серйозні проблеми з корупцією, що може потягти за собою негативні наслідки для зростання. Значна увага приділяється покращенню логістики в рамках національного генерального плану розвитку мультимодального сполучення. На додаток до інфраструктури регуляторне середовище для ведення бізнесу було покращене за допомогою спрощеного режиму корпоративного оподаткування, а також спрощення та оцифрування адміністративних дозволів. Попри повільну глобальну торгівлю, експорт електронних товарів зріс на 20,8% з квітня 2023 року по січень 2024 року порівняно з аналогічним періодом минулого року. Імпорт електронних товарів також збільшився на 16,7% за цей період, що свідчить про те, що Індія поглиблює свою інтеграцію в глобальні ланцюги доданої вартості електроніки. Необхідна спрощена тарифна політика, а також постійні зусилля із покращення торговельної та логістичної інфраструктури. Індії є куди прагнути у цьому напрямку. Згаданий індекс економічної свободи показує, що в країні найгірша ситуація із фіскальним здоров'ям. Збільшення дефіциту та зростання боргового навантаження, які є наслідком неефективного управління державним бюджетом, призводять до погіршення загального фіскального стану країни. А погіршення фіскального стану пов'язане з макроекономічною нестабільністю та економічною невизначеністю. В економічно вільній країні не буде жодних обмежень для руху інвестиційного капіталу. Фізичні та юридичні особи могли б без обмежень вкладати свої ресурси у певні види діяльності та виводити їх як всередині країни, так і за її межі. Така ідеальна країна отримала б 100 балів за компонентом інвестиційної свободи індексу. Згідно із цим показником, Індія має лише 40 балів. Також 40 балів Індія має із показника фінансової свободи. Фінансова свобода є одночасно показником ефективності банківської діяльності та мірою незалежності від державного контролю та втручання у фінансовий сектор. Державна власність на банки та інші фінансові установи, такі як страхові компанії та ринки капіталу, зменшують конкуренцію і загалом знижують рівень доступу до кредитів. Крім того, можна модернізувати інфраструктуру вже створених індустріальних парків та спеціальних економічних зон. Покращене просторове планування для забезпечення логістичного та інфраструктурного зв'язку, а також розвиток навколо економічних зон допоможе створити процвітаючу конкурентно-спроможну екосистему для бізнесу. Вона також не змогла подолати крайню бідність. Освічені еліти у більш глобалізованих містах, таких як Делі та Мумбаї, живуть зовсім інакше життя, ніж найбідніші громадяни Індії. Верховенство права, як складова демократії, грає надзвичайно важливу роль, і тут є Індії що покращувати. З ВВП на душу населення у $2730 США Індія є світовим аутсайдером і поступається більшості сусідів у регіоні Китаю, Малайзії, Філіппінам, Таїланду, В'єтнаму, випереджаючи лише такі failed state, тобто недієздатні держави, як Непал, М'янма, Лаос. Усе це разом взяте створює суперечливу картину індійської економіки. Але, попри всі її проблеми, країна зараз перебуває на підйомі для зльоту. Так, країна має багато переваг: сприятлива демографічна ситуація, геополітика глобального зниження ризиків із боку Китаю, діджиталізація, перехід на чисту енергію та зростання глобальної торгівлі. Все це сприятиме майбутньому зростанню. Інфраструктурний поштовх – це також те, що матиме довгострокову віддачу. Покращуючи дороги, енергопостачання та час обробки вантажів у портах, Індія може створити середовище, в якому виробництво може процвітати. Але поряд
поряд з акцентом на фізичному капіталі, уряд повинен приділяти увагу створенню людського капіталу та структурним реформам. Інакше країна досягне певної стелі зростання і далі буде стагнація, як це зараз відбувається в КНР. Ми уважно читаємо ваші коментарі. Напишіть під відео, чи зможе Індія стати на шлях сталого економічного розвитку та обігнати комуністичний Китай? Чи потрібно Україні поглиблювати відносини з Індією? Це відео було створено завдяки підтримці Atlas Network. Думка авторів відео не обов'язково має збігатися із Atlas Network. YouTube-канал «Ціна держави» дякує нашим патронам, спонсорам на YouTube, жертводавцям та тим, хто купив нам кави. Без вашої щедрої підтримки цього каналу не існувало б. Якщо ви іще нас не підтримуєте своєю гривнею, то можете це зробити. Посилання в описі. Підтримайте поширення якісного україномовного відео від «Ціни держави». Підпишіться на канал, залиште коментар під відео та поставте вподобайку.